Гігант. Так. Дивно. Три. Чотири, п'ять. Опа-па. Так, десь я внизу бачу. Вже упав від своєї ваги, але здоровий. Ой, елки-палки. Моя голова більша. Як їх взяти? Тут йошки. Це власне ноги. Гриби в березі повністю. Опа. Тут сховався. Тут сховався. І тут сховався. Камінь. Давай сюди. Так.
корінь той наріс. О, і тут ще один красун. Ховався. Опа. Ага, і там маленького бачу. Маленького. Опа. Маленький отакий. Так, так, зірвемо ці великі. Росте лежачи. Так, я не вибирав. Ось його товариш. От ще там один сховався. Так, зриваємо по порядку. Повністю у землі. Гарно сховався. Дуже стрімко. Ой. А цього красавця треба забрати. Один на одиночки. Два гриба.